Лише зараз вдалося зібрати кошти на перекриття даху в родині пана Івана. Це гроші немалі, каже чоловік, та на обіцяну державою допомогу постраждалим від градобою і не розраховує. Так, якщо свою роботу нарахувати, то около 30 тисяч на таку лише хату, а на більшу, то більше. Як і решта односельців, чоловік отримав допомогу у розмірі 1000 гривень, 500 з області, ще 500 з сільського бюджету. Та це смішні гроші, кажуть жителі Текова. Вистачить їх хіба на перекриття даху поліетиленовою плівкою. Хата не покрита, ще нема з чого. Пенсія 1000 за 42 роки стажу, 1300, 1000 дали. От і живімо як хочемо, криємо чим хочемо. Хто може, хто робить, люди мають гроші та перекрили. Будемо якось латати. Будемо латати, я кажу, така пленка, як колесо, коли на велосипед ліплять. Треба почистити, потім бензином промити, пленкою приліпити і типа фена гарячим воздухом присушити. Частина селян самотужки відновлюють дахи, а комусь і за кілька років не зібрати потрібну суму. Має гроші та відновлювали, ну а що робити? Так люди не можуть чекати, коли оприділиться держава, ні, ось дадуть кошти на... Так казали, що типа стихійне лихо, та що... Типа держава щось дасться, бо доки держава дасть, то хижа впаде доти. Люди досі згадують ту нищівну стихію, кажуть, тоді всі дахи вкриті черепицею були понищені на нівець. Знищив град і весь врожай. Ну, на той час все побило. Помідори, картошку, кукурузу, все, що було, все побило. Тож було так, знаєте, що не лишалося взагалі нічого. То тепер уже що обновилося, то помідори поновилися, цибулю взагалі побило, ну... Вщень, коротше, нічого немає, вона почала гнити. Багато людей від градобою постраждали і на Хущині. 40 листів шиферу та 2 рулона рубероїда. Таку допомогу отримала пані Марія на ліквідацію наслідків негоди. Та на відновлення даху цього замало, каже жінка. Щоб купити ще 60 листів, взяла кредит у банку. Власних заощаджень немає. Разом з 95-річною матір'ю живуть лише на пенсію. Люди мені допомогли, половину перекрили. Хати цим шифером, і я купляла трошечки такого біушного шифера. І ще трошки залишилося перекрити ту сторону, там є нового сталося шифера. Пані Марія та ще 20 малозабезпечених родин Рукосова також отримали матеріальну допомогу. Решта селян – грошову, щоправда, зовсім незначну. Надійшли надходження в нас, значить, із бюджету державного 121 тисяча 800 гривень і згідно рішення від 7 липня 2016 року 30 тисяч з місцевого бюджету, і значить 151 тисяча 180 гривень розділена на 243 особи по свідоцтвам на право власності по 620 гривень вийшло. У нас фактично була вартість пошкодженого покрівель була 4 мільйони з чим-то, так було. Ну, а виділили 121 тисячу. І пішло так, що хтось там 8-10 шиферів, хтось 100, але одна сума всі розбита на цілком на всіх однаково. Тим часом 31 серпня 2016 року Кабінет міністрів України ухвалив рішення виділити кошти у сумі 22,5 мільйони гривень для ліквідації наслідків стихійного лиха на Закарпатті, яке сталося у червні 2016-го. Їх спрямують з резервного фонду державного бюджету Закарпатської облдержадміністрації. 20 мільйонів би потрібно тільки на Хуський район. Так, за підрахунками комісії, яка була створена райдержадміністрацією, приблизно такі наслідки, негативні наслідки, щоб подолати все. Якщо це на область, все 20 мільйонів, ну не знаю, яким чином воно буде розподілятися, тому що це йде через вертикаль, і це будуть рішення, напевно, вертикальної влади. Тож, на яку суму допомоги варто розраховувати людям, поки невідомо. Адже розподіл коштів та відповідні бюрократичні процедури ще попереду. Та чи компенсують ці гроші збитки, поки невідомо.